Сьогодні 3 вересня, і як завжди у цій порі до вашої уваги добірка свіжих новин на телеканалі М-Студіо. У студії ведучий Михайло Щоголєв. Вітаю. У цьому випуску про таке. Жителі Ключарок блокували виїзд сміттєвозів із офісу АВЕ у Мукачеві. Святкові лінійки у школах Мукачева скоротили у часі. Великоберезнянські лісівники щороку висіюють до 300 кілограмів насіння. Фестиваль ярмарок «Гуцульська бриндзя» у 18-те пройшов у Ракові. Вселенський патріархат Константинополя прийняв рішення про те, що має право одноосібно надавати томос про автокефалію. Про це сказав президент України Петро Порошенко. У своєму твіттері він написав, що Вселенський патріархат вирішив надавати всім державам право на створення помісної церкви без урахування думки Москви. І в першу чергу Україні право на створення помісної соборної православної української церкви. Як відомо, собор Константинопольської церкви напередодні розпочався у Стамбулі. Там церковні чиновники розглядають питання про автокефалію для України. Низку змін до Конституції зареєстрував у Верховній Раді президент України Петро Порошенко. Про це у понеділок повідомила на засіданні Погоджувальної ради парламенту представник президента Ірина Луценко. За її словами, ці зміни стосуються закріплення в основному законі європейського та євроатлантичного напрямку розвитку України. Також пропонується виключити положення, яке передбачає використання військових баз на території України для тимчасового перебування іноземних військових формувань на умовах оренди відповідно до міжнародних договорів. Луценко пояснила, що мається на увазі перебування Чорноморського флоту Росії в окупованому Криму. Ряд змін до основного закону України пропонує і лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. За її словами, чинна Конституція 1996 року виконала головне завдання – закріпила державність, але водночас має низку вад. Новий суспільний договір, тобто нова Конституція – це головна умова для побудови справедливої та сильної України. Розпочати із чистого аркуша, аби вже наступний 28-й день народження зустріти новою Україною з реальним народовладдям. На 27-му річницю незалежності Юлія Тимошенко презентує план перезаснування республіки, концепти нового суспільного договору та нової народної конституції. За 27 років чи змогли ми з вами, українці, побудувати по-справжньому сильну систему управління своєю країною? На жаль, ні. В залі Національної академії наук 200 правників з усіх регіонів. Саме вони стають першими рецензентами концептів, над якими під егідою найрейтинговішого українського політика кілька місяців працювали близько 100 фахівців, колишніх суддів Конституційного суду, вчених, філософів, політологів, юристів. Ідея полягає в тому, щоб, власне, взяти це в свої руки. Щоб взяти в свої руки, треба про щось домовитися. Ця домовленість має бути більшості людей. От у цьому ідея суспільного договору – домовитися. Нову конституцію, основу суспільного договору, ініціатори її створення називають народною одразу із кількох причин. Саме громадяни, а не політики, як було дотепер, мають новий основний закон написати. Саме громадяни на всенародному референдумі повинні його ухвалити. Саме громадяни напряму братимуть участь в управлінні державою. Вибір форми устрою за такого підходу очевидний – парламентська республіка. На чолі держави стоятиме канцлер, яким стане лідер політичної сили, що після перемоги на двотурових парламентських виборах отримуватиме 226 голосів у Верховній Раді. Кандидат в канцлери стає на чолі партійного списку, який йде до парламенту. І якщо перемагає партія, то всі знають, хто канцлер. Тобто загально обирають і канцлера, і більшість. Посаду президента автори нової конституції вважають доцільним замінити Національною асамблею самоврядності новим органом, що формуватиметься із керівників всеукраїнських асоціацій та моральних авторитетів і матиме надширокі повноваження, в тому числі оголошувати дострокові вибори і загальнонаціональні референдуми, які мають стати одним із головних інструментів прямого народовладдя. Він, якщо треба, може розпустити Національну асамблею самоврядності, якщо бачить, що вона стала частиною олігархічної системи. За задумом фахівців із команди Юлії Тимошенко, Національна асамблея самоврядності вкупі із реформованими судами, виборні судді та палата честі стане і дієвим антикорупційним інструментом. Найближчими днями на спеціально створеному інтернет-ресурсі стартує всенародне обговорення розроблених в рамках підготовки нового курсу конституційних ініціатив. Взяти участь у дискусії зможе кожен охочий. Кожний коментар персоналізований, тобто це не анонімна система,
І також коментарі передбачають пояснення, чому ти зробив такий вибір. Фахівці, що долучилися до організованого лідером батьківщини конституційного процесу, певні, нині держава отримала унікальний шанс на перезаснування. Юлія Тимошенко, що має найбільше шансів стати наступним президентом, не просто очолила процес створення нової народної конституції, а й зголосилася одразу після перемоги запустити її в життя, винісши документ на всенародний референдум. Навіть по великому рахунку і підпису президента не треба під цією конституцією, тому що уже народ освятив, це вище, ніж підпис президента. Но президент готовий буде поставити підпис. Но... Також Юлія Тимошенко закликала кандидатів у президенти підписати меморандум щодо незмінності європейського та євроатлантичного вибору, протидії російській агресії та відновлення територіальної цілісності України. Таку пропозицію лідер батьківщини внесла сьогодні на засіданні Погоджувальної ради лідерів парламентських фракцій та комітетів. Ми пропонуємо, щоб усі лідери фракцій, всі кандидати у президенти підписали цей меморандум, де чітко визначено незмінність курсу на європейську інтеграцію. Інтеграцію в НАТО визначено, що Крим і Донбас – це українські території, які мають бути повернуто. Де чітко визначено, що війна – це війна, а не АТО, чітко визначені інші питання, пов'язані з національною стратегією України. Я перше його підпишу і звернуся до кожного, наголосила Юлія Тимошенко. Верховна Рада цієї осені має намір розглянути 7 блоків питань. Про це під час Погоджувальної ради заявив спікер Андрій Парубій. Пріоритетне, за його словами, питання безпеки, зокрема інформаційної. Також важливі питання – бюджет і виборчий блок. Пройти і розглянути виборчий кодекс – найбільший законопроєкт по кількості правок, який може зайняти не один, а два пленарні тижні, сказав Парубій. Восени парламентарі повинні розглянути і закон про мову. Зараз зареєстровано 5 таких законопроєктів. Обговорять також більше 50 законопроєктів, необхідних до євроінтеграції, проєкти щодо недоторканності та реформування парламенту. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що курс долара знаходиться у прогнозованих межах на 2018 рік. Про це він сказав на брифінгу після свята першого дзвоника у Шкарівській опорній школі Білоцерківської райради на Київщині. Питаннями курсу опікується Національний банк України, але я точно можу сказати, що він сьогодні є в прогнозованих межах відповідно до макроекономічних показників 2018 року, сказав Гройсман. Водночас глава уряду не спрогнозував, яким буде курс долара у державному бюджеті на 2019 рік. Він повідомив, що до 15 вересня Кабмін внесе проєкт державного бюджету до Верховної Ради, і там будуть усі макроекономічні показники. Жителі села Ключарки сьогодні зранку заблокували виїзд сміттєвозів із офісу компанії «Аве» в Мукачеві. Нагадаю, із цього села більше місяця не вивозять сміття. У Ключарках вважають, таким методом на них тисне міська рада через небажання приєднуватися до Мукачева. Більше про сьогоднішню подію – далі у сюжеті. Проблема села Ключарки продовжує набирати обертів. Нагадаю, там вже більше місяця не вивозять сміття. Сьогодні зранку обурені люди прийшли блокувати виїзд сміттєвозів із компанії «Аве». Вже більше місяця не можуть вирішити проблему, яка з'явилася у Ключарках. Нагадаємо, там не вивозять сміття від людей із 26 липня. Нібито через знайдені біологічні відходи. Проте жодних результатів експертиз за цей весь час немає. І невідомо навіть, коли вони будуть. Обурені люди о 6 ранку 3 вересня зібралися біля компанії «Аве» і заблокували виїзд сміттєвозів, які до їхнього села так і не доїздять вже тривалий час. Наразі у протестуючих вимоги єдині, ті, що й були на початку минулого місяця, аби відновили вивіз побутових відходів. Також додамо, що виникнення цієї ситуації місцеві розцінюють як тиски з боку Мукачівської міської влади через небажання жителів села об'єднуватися із містом Мукачевом. Тому прийшли, ми просимо знайти виход з положення і забрати вже тут мусор. Ми зразу відходимо. Забирають мусор, дають нам согласие, що вони беруть мусор. Ми хочемо звернутися до Андрія Вікторовича, що доста вже нас давити. Люди кажуть, попри неодноразові звернення, у різні інстанції їх не чують, а подекуди навіть ігнорують. Крайні міри, тому що було і заява була, і у нас у селі в Ключарках теж ходили отак із студії, обговорювалося це питання. Нічого не робиться. Отак, вже виход такий. Прийшли сюди. І щось рішає, ми не знаю. Взагалі, начальства не є, нікого не є, з ким говорити, не знаю. Що робити із сміттям, яке назбиралося за такий тривалий період, люди не знають. Півтора місяця вже стоїть ящик і 5 місяців довкола нього мусор. І не завозять у двір? І не завозять.
На місці перекриття було й чимало працівників муніципальної міліції та їхній начальник В'ячеслав Роман, який традиційно відзначився своєрідною манерою спілкування. Вибрали Андрія Вікторовича, сидіть собі на аудиції. Його вибрали більше кількість людей. Так. А ви сидіть закрити зон. А ви закрити зон. А я в нього у базі роблю. А я б мого варити женщину. Закройте раз. Це культура. Я жінка, а ви мужчина. Ви маєте мати культуру. Ви мужчина, я жінка. Після кількагодинного блокування транспорту начальник муніципальної міліції В'ячеслав Роман та депутат Мукачівської міської ради від політичної партії «Єдиний центр» Роберт Іванчо пообіцяли жителям села, що до п'ятниці 7 вересня їхня проблема буде вирішена і сміття вивезуть. Тож чи дійсно так воно буде і чи не виявляться слова чиновників словами на вітер, ми обов'язково повідомимо у наступних випусках новин. Вибух зруйнував будинок у селі Велика Бахта Берегівського району. Надзвичайна подія сталася у неділю 2 вересня близько 10 ранку. Цегляний будинок знищений повністю. Постраждав 56-річний чоловік, житель Хуста, який орендував цей будинок. Його госпіталізовано, загрози для життя немає. Його було каретою швидкою госпіталізовано до Берегівської центральної районної лікарні, де він наразі і перебуває. Травми у людини незначні, в нього перелом кінцівки та струс головного мозку. Внаслідок вибуху було пошкоджено і зовнішні стіни будівлі, пошкоджено крівлю, перекриття. Окрім того, того ж дня о 13 годині 42 хвилини в відповідному дворогосподарстві виникла пожежа у цьому будинку. Тож вогнеборці Берегівського району залучались для ліквідації відповідного загорання. Загалом працювала 2 одиниці техніки та 10 рятувальників. У результаті надзвичайної події пошкоджено і вікна сусідніх будинків. Попередньо працівники ДСНС кажуть, вочевидь вибух стався через витік побутового газу. Відтак звертаються до жителів краю із наступними словами. Зараз рятувальники посилили роботи у цьому напрямку, здійснюємо пожежно-профілактичні відпрацювання населених пунктів, хоча на вулиці ще й досить спекотно, однак незабаром осінь і почнеться опалювальний сезон, тож звертаємося до краян бути обережними, підготувати пічне опалення до зимового сезону, зробити всі необхідні заходи, які варто робити для того, аби він минув безпечно, також перевірити свої електрообігрівальні прилади на те, аби вони були придатні, не були поломані. Якщо вони потребують якогось ремонту, то, звісно ж, віднести до сертифікованого центру, аби ваша зима минула безпечно. Троє людей постраждали у ДТП в Мукачеві. Аварія сталася учора близько 23-ї години на вулиці Валенберга. Там на розі із Чехова зіткнулися легкові ВАЗ-2108 та Нісан. Травми отримали водій вісімки і двоє його пасажирів. Усіх із місця події забрала карета швидкої. В іншій машині ніхто не постраждав. За словами свідків, водій ВАЗ мав ознаки сп'яніння. Чи так це було і яка причина аварії, має встановити поліція. Перший день навчання у мукачівських школах розпочали традиційно із урочистої лінійки. Формат проведення змінили, скоротивши у часі. Після святкових заходів діти сіли за парти, щоб розпочати навчання за програмою нової української школи. Детальніше про День знання розкажуть мої колеги. Мукачівські першокласники вже відсвяткували 1 вересня вихідними, проте сьогодні на них чекали урочистості у школах. Гарно вбрані за руку з 11-класниками та під супроводом першого класного керівника отримали настанови щодо життя в школі. Не забувайте правила, які голосить наша книга знань. Учіться, щоб завжди мати 12. Трудіться та допомагайте батькам. Будьте чемними, правдивими та незрадливими. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен урок, кожна хвилина проведена у стінах нашої рідної школи. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні та завжди будьте активними в громадському житті. Пісними і танцями розпочався перший день у школі для вчорашніх дошкільнят. Буде гучніше, бажай всім успіхів і звершень. Спогадами про свій перший день знань діляться і 11-класники. Я пам'ятаю, коли першого разу прийшла в школу, був перший дзвінок, і я мамі кажу: «Мам, я хочу додому, не хочу в школу». А в мене всі сміялися, я плакала. Дітлахи вже готові до сумлінного навчання та нових знайомств. Я прийшла у школу щоб учитися, малювати, писати і учити математику. Цього року стартувала програма нової української школи, яка дозволить першокласникам спростити перехід від садочків до навчання у школі. Добавлено ігри. Добавлено розмови, добавлено спілкування з дітьми. Програма вимагає виховувати творчих особистостей.
цікавих людей, які вміли би орієнтуватися в соціумі. Батьки щодо нової програми налаштовані по-різному, проте з нетерпінням чекають на результати її втілення. Надіємося на краще, що дітям буде подобатися ходити в школу, вчителям буде легше, дітям буде трошки, може, як кажуть, веселіше і все буде добре. 4 нелегальних мігрантів затримали учора прикордонники Чопського загону. 3 азербайджанців та 1 громадянин Бангладеш мали намір потрапити до Словаччини. Для цього вони обрали ліс біля села Онуківці Ужгородського району. Про іноземців повідомили прикордонникам відділу Ужгород місцеві жителі. Військовослужбовці затримали усіх порушників у прикордонній зоні. Лише один із них мав при собі документ, що посвідчує особу. Зараз прикордонники з'ясовують усі обставини правопорушення та причетних до нього. Понад 31 гектар сухої трави вигорів на Закарпатті з останнього дня літа. Рятувальники зафіксували 40 таких пожеж із 31 серпня до 3 вересня. Під час однієї постраждала людина. Цей випадок стався 1 вересня у селі Клячаново Мукачівського району. Під час спалювання сухої трави та сміття на присадибній ділянці через необережність власник отримав опіки ніг 1-2 ступенів. Лікарі швидкої надали чоловікові першу допомогу. Від подальшої госпіталізації він відмовився. Здебільшого трава горіла у Мукачівському районі. Тут сталося 12 таких випадків та в Ужгородському – 11. Щоб кожного року оновлювати, необхідно зготовляти насіння. На Великоберезнянщині щороку лісівники збирають по 200-300 кілограмів насінин, які потім висіюють у тимчасових розсадниках. А коли деревце досягне потрібних розмірів, висаджують і лісові масиви. Які породи дерев пріоритетні на Великоберезнянщині та як за молодими деревами доглядають, розкаже Тетяна Легеза. Рослини дуба звичайного кожного місяця один раз обкопуються. Так виходить, що десь 2-3 рази протягом року вони обкопуються. Більше вони догляду не потребують, тому що цього року є досить засуха і їм краще у рослинах жити. На цьому тимчасовому розсаднику висіяли близько 30 кілограмів насіння. Згодом вони будуть розсаджені в шкільне відділення. Ще за 2 роки мають поповнити лісові масиви. Доглядають за ними майстри лісу Чорноголівського лісництва. Буквально за 200-300 метрів, де ви бачите, є зруб, і там ми їх будемо висаджувати. Щорічно лісгосп заготовляє 200-300 кілограмів насіння основних лісоутворюючих порід. Пояснюю, така кількість виправдана, адже цього достатньо, щоб кожного року оновлювати ліси і не давати запасам зіпсуватися. Є таке, що тільки хвоя, ялиця біла, дугласія, отаке висаджує. Значить, наші основні лісоутворюючі породи – то бук, клен, явір, ялиця біла. Незадовго лісівники зберуть черговий урожай вже на наступний рік. Збираємо, висилаємо на Мукачівську лісонасінневу лабораторію, з якої ми отримуємо сертифікати якості, в яких вже нам вказують, по якому класі буде наш вихід стандартних сіянців уже із наших заготовленого насіння. А це вже інший тимчасовий розсадник на 3 сотинах посів явора, шкілки явора та ялиці білої. Заради експерименту лісівники до цих порід досадили і мудрину європейську. Як показує результат, не прогадали. Незалежно, що як було тепер жарко і сухо, вона досить нормально себе почуває, практично не висохла. Тут волога і тінь постійно. Якщо б ми, в нас ще є більше розсадників, але там нема стільки вологи, вона б там висохла. Тут експеримент зробили, він удачний. Незважаючи на спекотне літо, ці розсадники добре ростуть. Тут переважно тінь, неподалік є сад та річка, тож ці умови неабияк позитивно впливають на дозрівання дерев. Ми її посадили 5-8 сантиметрів, вона має мати 20-25 сантиметрів, щоб вже її висадити. А вже навіть міряти не треба. Оце, бачите, тут ялиця дугласія, їй треба ще рік. А явора можна вже осінню, в залежності від яка буде погода, чи осінню, чи весною, його можна висаджувати. Поки що це маленькі деревцята, коли вони вже досягнуть потрібних розмірів, будуть висаджені в лісах Закарпаття. У Хусті стартували роботи із реконструкції колишнього Хуського районного будинку культури, нині Закарпатського обласного, театру драми та комедії. Триватимуть вони до кінця наступного року. Вартість повного перетворення складе близько 25 мільйонів гривень. Вікторія Василинець далі із подробицями. Як бачимо, реконструкція колишнього Хуського районного будинку культури, а нині Закарпатського обласного театру драми та комедії стартувала наприкінці літа поточного року і триватиме до кінця 2019-го. Поки театрали працюватимуть над новою виставою, будівельники продовжують процес перетворення колишнього районного будинку культури в сучасний театр.
Одні добудовують додаткові приміщення, скоріш за все, там будуть гримерки для акторів та костюмерні, інші проводять земляні роботи, утеплюють та оновлюють фасад будівлі на черзі дах. На об'єкті працює не один десяток робітників, щоб встигнути у відведені терміни. У липні місяці цього року були проведені всі необхідні процедури, тобто було проведено на Прозоро тендер. Виграла одна з фірм-підрядчиків, яка знаходиться в місті Хуст. І за допомогою Закарпатської обласної державної адміністрації було виділено близько 25 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку. Роботи 16 серпня розпочалися, був дозвіл отриманий в інспекції ДБК у місті Ужгород щодо так званої реконструкції. На плакаті проекту можна побачити, як буде виглядати відреконструйована під театр будівля, фасад з майдану, вхід до театру і його фасади, також хол, рецепція та глядацька зала. Крім того, задіють в оновленому театральному дворику і елементи ландшафтного дизайну. 1931 або 32 року там проходили лише поточні ремонти, зараз там дійсно капітальні, грандіозні роботи, можете їх побачити. Дійсно, підрядчика дуже багато цих позицій по відновленню, по реконструкції цих приміщень. Ну, складність, важкість робіт, можна сказати, дуже велика, тому що там і висотні роботи, і земляні роботи, і ви бачите, то центральна частина міста, є проблема з і довозом будівельного матеріалу, є проблеми з цим, але поки що згідно графіку робіт підрядник виконує свої зобов'язання. Нагадаємо, після того, як Мукачівська міська влада колишній обласний театр перетворила на комунальний заклад, Закарпатський обласний театр драми та комедії переїхав до Хуста, де наразі завершується реконструкція будівлі. Вартість перетворення – близько 25 мільйонів гривень. В Ужгороді з'явилася ще одна міні-скульптурка. Пам'ятник угорському композитору Ференсу Еркелю встановила на стіні Ужгородської дитячої школи мистецтв. Автор роботи, скульптор Михайло Колодко, ініціював встановлення міні-скульптури Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді. Представники дип-установи взяли участь у відкритті пам'ятника, а вихованці школи мистецтв представили їм вокальні і танцювальні номери. Фестиваль-ярмарок «Гуцульська бринзя» пройшов у Рахові. Свято повернення вівчарів із полонини так помпезно і на обласному рівні відзначають уже у 18-те. Більше про захід розкаже моя колега Яна Шершун. На Рахівщині триває фестиваль-ярмарок «Гуцульська бринза». Вже у 18-те його проводять. І, як і всі свята на Рахівщині, стартував він зі звуку трембіти. Речі характеризують життя гуцульських вівчарів – трембіта, ватра і брендя. І все це можна було почути, побачити і скуштувати на фестивалі-ярмарці. Розпочали його, як завжди, урочистою ходою, що крокувала з центру Рахова до амфітеатру «Буркут». Очолили колону перші особи області та району. Вони ж тримали вітальне слово. Шановні вівчарі, яким присвячено сьогоднішнє свято, від імені обласної державної адміністрації – хочу побажати, щоб ваша праця, як багато хто з вас присвятив усе своє життя, була вам у задоволення, щоб її цінували і щоб вона приносила гарні пробутки. Звичайно, не обійшлося на заході без запалення ватри ще одного символу вівчарської справи. Вогонь для гуцулів завжди мав особливе значення, його поважали і дуже берегли. Умови на полонині бували дуже суворими і навіть влітку могло бути дуже холодно, а тому вогнище повинно було горіти безперервно. Ватра для вівчарів завжди мала особливе значення. За цілий час, що вони перебували на полонині, вона ні разу не могла загаснути. Це вважалося дуже поганою прикметою. На фестивалі можна було побачити і традиційний танець, яким часто супроводжували запалення ватри гуцули – аркан. На Буркуті традиційно всі населені пункти Рахівщини мали свою локацію, де приймали гостей і представляли свою громаду. Всі охочі могли зайти та дізнатися більше про традиції, історію, культуру та кухню села чи селища, на локацію котрого приходили. Там їх зустрічали хлібом, сіллю і частували.
Ласкаво запрошуємо вас до нашої Білінської хати. Будемо вас сиром, бурдом і гуцульськими травами пригощати. Білин – файне село, лиш трохи у ямі та у Білині, так і газди, як на малюванні. Бог дає на Закарпатті усім розум і привикли всі одне до других. Та як нікого не погостиш, та й тебе ніхто не погостить. Десь треба самогонку не нести свята вдома, бо всі ще не вип'є. За популяризацію вівчарства, збереження традицій, культури та духовних надбань Рахівщини представники кожного населеного пункту отримали подяки від народного депутата України Василя Петьовки. Велика вдяка тим людям сьогодні, які сьогодні це все підтримують, розвивають і продовжують розвивати ці традиції, ту автентичність цього чудового краю. От. І сьогодні не обійшлося без привітань. Звичайно, були вшановані такі люди, які мають пряме відношення до цього свята. От, їм були вручені подяки та цінні подарунки. Багато уваги було прикуто до гуцульського обрання та аксесуарів. Власники одягу кажуть, що не здивовані, адже він повністю відповідає традиції. Також на окрему увагу заслуговують традиційні гуцульські страви – скомирда, хліб з кукурудзяної муки, ріплянка та інші. Проте найпопулярнішою ж на столі є бриндзя. На фестивалі нею як частували, так і було чимало місць, де її можна було придбати. До речі, цьогоріч між виробниками бриндзі був проведений конкурс на найкращий продукт. Перемогу здобув місцевий сировар Андрій Делятинчук. Секрет дуже простий. Це випасання на високогірних територіях, на полонинах своїх овець. Це наші карпатські вівці. Це вміння, яке передається з покоління в покоління. Інструмент, який не змінюється, який не робиться, там не автоматизується. Це практично весь ручний процес. І, звичайно, це все робиться в нас з любов'ю, з хорошим настроєм і з посмішкою. Якщо ж вам не вдалося потрапити на фестиваль, але ви любите бриндзю і хочете знати, який продукт натуральний, якому віддати перевагу, то провідні виробники радять. Справжня бриндзя, вона, звичайно, повинна бути трішечки підсоленою, трішечки, але це не повинно бути забагато. Це повинна бути відчуватись певна жирність, тому що якщо бринза не жирна, це бринза не справжнього молока, не 100% молока, і мати за собою приємний післясмак і хотіти ще. Жовтовата, товстояна. Біла, то свіжа. Файна біла, і щоб запаху не мала. Збіршана повинна бути біла. Як вона постоїть, потече все, тоді вона буде жовтіти. Вона зрілая буде, як яблуки, є зелені, є зрілая. Так і вона. Якщо вона стоїть уже неділю, вона вже зрілая. Ми тоді через м'ясорубку даємо і посолимо, виходить ось ця бринза. До речі, нещодавно на Рахівщині була створена Асоціація виробників традиційних карпатських високогірних сирів. Мета проста – підтримувати людей, які займаються цією справою і хочуть відповідати за якість свого продукту. На жаль, вівчарі не розуміють ту цінність, яку вони роблять. Тобто вони її роблять дуже якісно, але її вага набагато вища, ніж люди-споживачі її оцінюють. Тому задача і наша, в тому числі, просуваючи регіон, територію Закарпаття, допомогти вівчарам краще продавати свій продукт. І тому ви можете побачити, вже є банки скляні, вже є гарні етикетки, де вони чітко себе ідентифікують, хто вони, що вони роблять і де вони знаходяться. Ідеєю теж цього значення географічного, цього об'єднання, це є контроль якості, коли можна дійсно розуміти, що він якісний, відповідає умовам, стандартам походження, так що це справді той продукт, який написаний. Туристам бриндзя сподобалася, як і саме дійство. Это замечательно, прекрасные обстановки, добродушные люди, люди радуются, люди получают такую атмосферу, психологический, моральный климат здесь замечательный, который, знаете, ощущаешь, это красота гор, это воздействие горного воздуха, и среди людей вот это, тут можно посмотреть все 100, 200, 300 лет назад, в атмосфера тех времен, понимаете, и просто я такой довольный, такая замечательная настроение, хочется просто каждый год посещать это место и получать ту заряд бодрости, энергии, так что спасибо руководству, спасибо, кто делает. Цей замечательний праздник. Фестиваль – це для нас свято взагалі в Рахівському районі. Ми самі тут краяни, нам дуже подобається. І ми дуже раді, що в нашій місцевості проходить цей фестиваль. А вже під вечір відвідувачів розважали спеціально запрошені гості. Степан Гіга, Андріана, квартет «Гетьман», Віктор Павлік та інші. Одна любов на двох, історія колишня, одна на двох, як довга ніч розумна.
18-й фестиваль-ярмарок «Гуцульська брендза» прийшов за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Уже завтра о тій же порі розповідатимемо про таке. Школу, якої чекали 10 років, відкрили у Вишці на Великоберезнянщині. Перший дзвінок для майбутніх вчителів продзвонив у Мукачеві. Такі ми побачили основні події 3 вересня журналісти телеканалу М-Студіо. На все добре!